8.30 ми продовжуємо розповідати про найголовніше у студії. Ірина Мочульська, доброго ранку. На Львівщині інструктори із Канади навчали українських спецпризначенців Нацгвардії розмінуванню. Як повідомили у прес-службі Західного теруправління Нацгвардії, навчання відбувались на полігоні Раковець. Там завершився другий етап 5-денних курсів з мінної безпеки. Його проводили інструктори групи інженерної підготовки Канадської об'єднаної оперативно-тактичної групи в Україні. Навчали українських нацгвардійців, зокрема, пошуку вибухівки під час огляду машин та при перевірці незнайомої будівлі, як розповів канадський інструктор капрал Генрік Гевремо Мегі, вони адаптовували заняття до реалій, які відбуваються на сході країни, і такі навчання вони проводять по всій Україні. А на вулиці Руданського завершують капремонт. Її реконструкцію виконано на 95%. Зараз вулиця Руданського є повністю пішохідною. Про це повідомляють у прес-службі мерії. Як розповів директор комунального підприємства «Інститут просторового розвитку» Олег Шмідт, на вулиці Руданського облаштували три острівці, які засадили різними рослинами та встановили бетонні конструкції, на яких облаштували лавки. Нагадаємо, проектом капітального ремонту тут передбачено влаштування пішохідної зони з можливістю проїзду, встановлення обмежувальних стовпців, встановлення світильників та облаштування газонів. Вартість такого ремонту – 3 мільйони гривень. Біля монастиря у Підкамені на Бродівщині відбудеться концерт камерного оркестру «Віртуози Львова», щоб привернути увагу до його стану. Монастир 18 століття перебуває зараз на реставрації. Як повідомила виконавча директорка Асоціації «Єврорегіон Карпати Україна» Галина Литвин, гроші на його відновлення виділив Європейський Союз, а це майже мільйон євро. 14 серпня на подвір'ї монастиря відбудеться концерт духовної музики за участі камерного оркестру «Віртуози Львова», а мета концерту – привернення уваги до стану пам'ятки. Так, цього року в Підкам'янському монастирі перекриють дах та вежу, зроблять благоустрій території, реставрація триватиме до наступного року. І це всі новини на цей час. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви традиційно можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин не пропустіть уже о 13:30, а далі триває програма «Добрий ранок». Залишайтеся з UA Львів.